Далі знову до подій в Україні. Ректором Національного авіаційного університету обрали Максима Луцького, який раніше вже працював у цьому виші. Та не встигли Луцького ще затвердити на новій посаді, як довкола його можливого призначення вже виник конфлікт. Річ у тім, що Максим Луцький був депутатом від партії регіонів. До того ж підпадає під закон про люстрацію. Мій колега Мирослав Солонар розбирався у темі і розкаже подробиці. Національний авіаційний університет 3 місяці був без ректора. Попереднього професора Володимира Ісаєнка звільнили через корупцію. Кадрова комісія Міністерства освіти виявила його причетність до корупційних схем. І от нещодавно під час виборів в авіаційному виші більшістю голосів ректором обрали Максима Луцького, який раніше працював тут на посаді проректора. Після Революції Гідності студенти вимагали звільнити його з посади. Є дужкою та кримінальним злочинцем. Про свого потенційного керівника у Національному авіаційному університеті говорять небагато. Пан Луцький виграв вибори законно, було багато спостерігачів, ба більше, його кандидатуру не раз перевіряли. Чули багато, але про кожну людину можна сказати. І багато гарного, і багато поганого. Юридичних фактів, скажімо так, поганих я не чув. Своїми спогадами ділиться колишній студент Національного авіаційного університету Сергій Орлов, який навчався тут упродовж 2012-2015 років. Сергій пригадує, як Луцький намагався використовувати студентів під час виборчої кампанії. З проханням, щоб ми прийшли на вибори і проголосували за нужню людину. А хто не проголосує, то буде виселений з гуртожитку. Нинішні студенти авіаційного університету про Луцького і його минуле нічого не знають, але вірять у безтурботне майбутнє. Максимально покращить життя наших студентів. Кум табачника, колишній регіонал та ще й люстрований – це все про Максима Луцького, який виграв вибори ректора. Тепер йому, як і 13 років тому, знову відчинили двері до авіаційного університету. Посада ще більша, а з нею і відповідальність. Та от що дозволяє закон Максиму Луцькому обіймати посаду ректора. Представник Національного агентства з питань запобігання корупції Сергій Патухов на своїй сторінці в соцмережах опублікував відповідь Міністерства юстиції, де зазначено, що Луцький підпадає під люстрацію. Луцький Максим Георгійович обіймав посаду голови Солом'янської районної державної адміністрації в місті Києві та не був звільнений в цей період із відповідної посади за власним бажанням, що відповідає критерію здійснення очищення влади. Екс-заступниця міністра освіти Інна Совсун пригадує, як за часів свого проректорства Максим Луцький представляв інтереси різних бізнес-груп, які воювали за землі авіаційного університету. В умовах, коли ректор турбується забудовою, а не якістю освіти, то це вже трагедія. Коли на додачу до цього ця людина ще й має проросійські погляди і щонайменше високий ступінь толерування корупції, то це ще більша загроза. Переможець виборів у НАУ всі звинувачення відкидає. Проте підтверджує, його особу перевіряють відразу в кількох відомствах. Я на 100% впевнений, що все буде позитивно. Як тільки буде закінчена спецперевірка, міністерство вкладе зі мною контракт і ми почнемо нормально працювати. Останнє слово за міністром освіти Сергієм Шкарлетом, який, до речі, теж мав гарні стосунки з Дмитром Табачником і не раз запевняв у своїй відданості Віктору Януковичу. Мирослав Солонар, Едвард Белінський та Богдан Танасійчук, 5 канал.